Вітаю, друзі! Ви на фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова, і мій співрозмовник сьогодні – народний депутат України, голова міжфракційного об'єднання «Розумна політика» Дмитро Разумков. Дмитро Олександрович, мої щирі вітання вам. Ради бачити. Навзаєм. Давайте, звичайно, нашу розмову розпочнемо з того, що Верховна Рада сьогодні ухвалила закон про підвищення податків, військовий збір зросте так до 5%. Також відомо про те, що збільшення податків відбувається на першу-другу групу ФОП, авансові внески на АЗС, 1% для всіх форм третьої групи і 25% прибутку на фінустанови. І також збільшується 50% податок на прибуток банків у 2024 році. Ви в своєму телеграм-каналі пишете про те, що більшість під куполом думати просто не вміє і сліпо слідує вказівкам з ОП. Які наслідки все це матиме? Ваша думка, будь ласка. Це буде мати вкрай негативні наслідки, але могло бути ще гірше. Вчора в залі було близько наприкінці там 16 народних депутатів, в цілому більшу частину засідання Верховної Ради було десь 25, тому що коли перейшли до правок за законопроект про податки, депутати монобільшості просто розійшлись. І був момент, коли третину від народних депутатів в залі Верховної Ради складали саме представники нашої команди «Розумної політики». Але чому я кажу, що могло бути гірше? Була правка 988, правка Гетманцева, яка фактично обкладала податком військовий збір і військових. Тобто з мінімальної зарплати військового 20-100 тисяча гривень знімалася в якості податку. Причому вчора він прискав слюнями з трибуни Верховної Ради, як він сам виразився, випригував зі штанців. Ну, це добре, що правка не прийшла, тому що якщо прийшли б військові, то вони ж ці штанці б зняли. І розповідав, що це не так, що це і Разумков, і всі інші в залі щось не розуміють і не вміють читати таблиці. По факту вийшло саме так, як ми і говорили, і сьогодні це визнала монобільшість, проголосували інші правки, і це змінило цю норму. Зараз військові не будуть обкладатися податком 5%. Але для всіх інших жах все ж таки наступив і прийшов, тому що ми догралися до того, що піднімають податки для всіх ФОПів, про які ви говорили, про кожного громадянина. Наші лікарі, вчителі з цього місяця отримують менше, тому що з кожних 10 тисяч гривень зарплати вони будуть сплачувати додатково 350 гривень зверху, до того, що раніше. Тобто це забрали з їх кишень, з кишень їх дітей, з їх родин. І по факту ми з вами не вирішили проблему, тому що це буде перекривати лише 58 мільярдів з урахуванням того, що порахувала влада, але по факту і цього не буде, тому що буде відбуватися тінізація економіки, будуть звільнятися люди, будуть шукати механізми, як сплачувати менше, заробляти будуть менше, тому і податки будуть менше. То по факту ми з вами не отримаємо навіть той показник, який був закладений в цьому законопроєкті. І це призведе до того, що не ті 9% від дірки в бюджеті вони зможуть закрити, а ще й менше. Будуть шукати інші механізми наповнення бюджету. Тобто не боротися з корупцією, яку очолює податкова Гетманцева, а фактично робити все для того, щоб ще видаєте з вас гроші. І мова йде, можливо, про підняття податку на додану вартість, про податку на посилки і багато-багато інших речей. Але давайте повернемось до законопроекту. Вже поки що законопроекту, тому що він був проголосований Верховною Радою, але не може бути підписаний президентом. Ми внесемо блокуючу постанову по закону про податки. І будемо вимагати, щоб все ж таки вона була підтримана. І цей антиконституційний закон, тому що він має зворотню силу, податки збільшені з 1 жовтня, сьогодні в нас з вами 10, а вони їх збільшують з 1 жовтня, тобто заднім числом. Такого ніколи не мало б бути, тому що Конституція чітко передбачає, що закон зворотньої сили не має. В даному випадку він має і призведе до вкрай негативних наслідків. Про що пропонували ми з командою «Розумної політики» і що не відбувається? Ми пропонували інші шляхи наповнення бюджету. Ми пропонували ввести додатковий податок на ювелірку,
Ми пропонували ввести додатковий податок на ігорку. Ми пропонували ввести додатковий податок на лотереї. Гетманцев добре розуміється в лотереях. Він є співвласником МСЛ. І коли я ставив на голосування цю пропозицію, він її не підтримав. Причому на моє пряме запитання, чи він має долю в цьому бізнесі, чи він, чи його родина отримує прибутки, він не відповів. Зате він знову почав розповідати мені про наративи Офісу Президента і про ломбарди. Ну, треба ж бути чесним, тому я запропонував пану Гетманцеву підняти податки і на ломбарди. По мені це точно не вдарить, тому що в мене такого бізнесу немає. І запропонували ввести 45% податку. Але Гетманцев під стенограму сказав про те, що це підтримає, але як завжди збрехав. Причому в даному випадку слово і брехня в нього розійшлись, ну, буквально в декілька секунд, тому що під час голосування він нажав жовту. Тобто, мабуть, і там в нього є доля, і там з цього напрямку йому також заносять. Паралельно з цим Гетманцев не підтримав разом з представниками більшості, Стефанчук за це не голосував, податок на розкіш. Що було в першому варіанті закону про податки? Вони пропонували ввести податок в 15% від купівлі нових автівок і 5% від купівлі нерухомості. І я був категорично проти цієї ідеї, і ми пропонували іншу. Про її формат трошки пізніше розкажу, а зараз поясню, чому були проти і я, і моя наша команда розумної політики проти такої інновації. Тому що я приводив приклад родини, наприклад, з Ірпіня, з Бучі, з Гостомеля або будь-якого іншого міста, де прийшов чобіт російського окупанта. Але ця родина дивилася телевізор і повірила свого часу президенту Зеленському, що війни не буде, що треба готуватися до шашликів в травні, і все буде гаразд. Потім послухала Арістовича, який розповів їм, що треба розпаковувати валізи, що нічого з нашою державою не відбудеться. І по дорогам подаліка, який не дозволяв підривати мости, рашистські танки і бронетехніка перти не будуть 24-го і лягли спати. А зранку по їх містах вже їхали БТРи, танки, в тому числі, наприклад, по їх автівці. А після цього знищили їх будинок разом з їх квартирою. Так от, ця родина збирала, і в 24-му році вирішила купити квартиру. А держава їй каже, ні, ти нам ще тепер з купівлі цієї квартири, яку ми не змогли як держава захистити, маєш заплатити ще 5%. А потім батько вирішив зайнятися бізнесом і, наприклад, попрацювати в таксі, або, можливо, займатися перевезенням, або просто купити машину, на якій, якщо знову влада буде готуватися до війни з ворогом, так як вона готувалася напередодні 24-го, вони змогли виїхати. І влада йому каже, ти будеш купувати там недорогу автівку, то, будь ласка, заплати 15%. І ні я, ні мої колеги, ні інші народні депутати в стінах Верховної Ради за цю ахінею не голосували, її не підтримували. А ми запропонували інший формат. З початку року в Україну везли понад 50 автівок, вартість яких іноді складає мільйони доларів. Не мільйони гривень, мільйони доларів. Тому було запропоновано ввести податок на 15% нам автівки, які коштують понад 5 мільйонів гривень. Ну, тобто це мерседеси 600, це Lexus 570, це майбахи, це ламборджині, це багато інших автів, Rolls-Royce, які заїхали в Україну. Але їх фактично прирівняли до там додачі Логан чи щось іншого. Не підтримав це комітет. Ну, тому що, мабуть, після прийняття цього закону вони думають купити собі хороші нові автівки понад 5 мільйонів гривень, тому і не проголосували за цю пропозицію. Так само не підтримав комітет правки про те, щоб ввести додатковий 5-відсотковий податок на нерухомість, яка коштує понад 10 мільйонів гривень. 10 мільйонів гривень станом на сьогодні – це 250 тисяч доларів. Це вже, ну, непогані будинки, навіть в середмісті Києва, а не десь там в областях. І навряд чи родини переселенців сьогодні собі це можуть дозволити. А якщо ви більш заможні і можете дозволити собі таку нерухомість, то ви зможете, я впевнений, сплатити і 5% додатково. Теж не підтримав
це комітет, і гетьманцев не підтримав. Зато гетьманцев сьогодні перед голосуванням за закон, за який, до речі, дали 247 голосів, з них 31 голос – це депутати від колишньої фракції ОПЗЖ, це депутати від довіри майже в повному складі, це один депутат від голосу, не знаю, хто, треба подивитися, думаю, що колеги, наші глядачі зможуть це подивитися. І 4 депутати від «За майбутнього» проголосували за цей ганебний законопроект. Гетьманцев розповідав про 17-й рік і розповідав про патріотизм. Причому цинізм цієї ситуації в тому, що людина, яка розповідає про патріотизм, 22.02.22 розповідала, що між патріотизмом і математикою в торгівлі з Росією треба обирати математику. І зараз це з трибуни Верховної Ради розповідає, як треба цю батьківщину любити, бізнес якої фактично вони знищують. Чому фактично знищують? Тому що, якщо подивитися на ту ситуацію, яка склалася, коли бізнес почав краще працювати, він почав працювати, і чесніше, він почав працювати після 24.02. Тому що податки вони заплатили більше після початку повномасштабки, аніж платили до цього. Причому, коли і сам Гетьманцев, і його уряд, і всі інші сиділи на західних кордонах нашої держави, думаючи, мабуть, що якщо ворог пройде далі, то вони поїдуть в Польщі. А бізнес український разом з українським народом, як частиною якого він є, на відміну від української влади, копав траншеї своїми тракторами і ескаваторами, закуповував броніки, забезпечував провізію підрозділи ЗСУ і ТРО. Разом з Збройними силами України і всіми іншими рятував Київ, коли перша лінія оборони пройшла по річці Ірпінь. І багато іншого зробив український бізнес, який повірив президенту Зеленському, не втік з цієї держави, втік за кордон, тому що отримав запевнення, що податки зменшуються до кінця війни, плюс щонайменше один рік. Після цього, коли повертали податки, Шмигаль сидів в ложі уряду і розповідав, що це не підняття податків, це повернення до воєнного стану. А після цього сказав, що жодного підняття податків до кінця війни не буде. І далі ми бачимо цей закон. Я думаю, що якщо б в уряді був хоч найменший рівень самоповаги, поваги до свого слова, до свого ім'я, то вони мали б занести разом з цим законопроектом заяву про відставку. І спочатку за це треба було проголосувати. Тому що от такої мишиної або риб'ячої пам'яті, я навіть не знаю, як це назвати, або коли вони вважають українців такими, що не пам'ятають нічого і ні про що. Це прямо людей ображає. Чому я кажу, що цей законопроект буде неефективним? Тому що ФОПи, в першу чергу, на яких це направлено, і люди, які в них працюють, вони будуть шукати механізми закриття або тінізації економіки. Це відверто розуміють всі, і вони про це відверто. Зате починають гавкати на комітеті Гетьманцева, розповідати про те, що вони навіть не можуть про це думати. Вони не можуть думати про те, що постійно кошмарять український бізнес податківці, БЕПівці, ДБРівці, всі інші. І зараз, мабуть, там хтось каже, от Разумков розповідає, що не треба піднімати податки, що ж робити і тому подібне. Я вам скажу, що робити. Навіть не словами своїми і не нашої команди, хоча здебільшого вони співпадають, а словами партнерів, до яких дуже, коли треба, прислухаються і виносять, знаєте, як на пропорції влади, позицію. Так от, приїжджали партнери, приїжджала пані Пріцкер, Сполучені Штати Америки, яка курувала всю фінансову допомогу Україні, всі фінансові відносини Сполучених Штатів і України. І знаєте, що сказала ця поважна людина? Вона сказала, вам не треба піднімати податки. Не треба. Вам треба перестати красти. Вона ще, єдине, що вона не зробила, вона не взяла пальцями, не тикнула, що тобі, Гетьманцев, з цього, тобі з того, тобі з того.
А не треба красти на митниці, яка в довоєнні часи давала 12 мільярдів гривень. Скільки дає сьогодні, думаю, плюс-мінус так само, тому що зросла валюта, курс долара, і це призвело, ну там, навіть якщо ми говоримо про товарообіг, який зменшився, то це точно дає той самий показник. От якщо берете 12 мільярдів і 12 місяців, то по року це виходить 144 мільярди, майже 150. Це в 2,5 рази більше, аніж забезпечує той податковий закон, який був проголосований. Давайте приберемо тиск податківців, які приходять, кошмарять бізнес не для того, щоб він наповнював державний бюджет, а для того, щоб отримати хабаря. Давайте пройдемось по поверненню ПДВ, в тому числі білого ПДВ. Ми зараз не про скрутки, ми кажемо просто про біле ПДВ. Коли для того, щоб зменшити терміни його повернення, треба занести хабар. Давайте попрацюємо над БЕПом, який результату приносить нуль, а на наступні 3 роки передбачається збільшення видатків на нього з 700 мільйонів до 1,1 мільярда. Давайте приберемо єдиний телемарафон, який жере з державного бюджету, 1,5 мільярда гривень в цьому році закладено, в наступному. Тим більше, що президент Зеленський розповідав про те, що це ініціатива журналістів, які до нього йшли і запропонували висвітлювати діяльність. У мене єдине запитання – це право журналістів, це право Зеленського, як вони там щось хочуть висвітлювати. Але якщо вони це роблять, то хай роблять за свої. Журналісти разом з Зеленським скинуться 1,5 мільярда і проводять цю єдину інформаційну політику. Тому що я не розумію, до мене і до вас журналісти не приходили. До наших глядачів вони також не приходили, не казали, давайте будемо щось висвітлювати. Тому я не розумію, чому ми з вами маємо сплачувати 1,5 мільярда цим журналістам разом з Зеленським, тому що піариться на цьому телемарафоні саме президент, його оточення, його монобільшість тощо. Для опозиції це закрито. І це не лише позиція української опозиції, і в тому числі нашої команди «Розумної політики», а це позиція державного Держдепу Сполучених Штатів Америки, який назвав єдиний телемарафон фактично обмеженням прав і свобод людини і загрозою для них. Це конкретний результат звіту наших партнерів. Заступник командира 3-ї штурмової Максим Жорін розкритикував розмову про те, що Україна може зняти заборону на експорт зброї, зокрема і військових безпілотників. Він каже, що такі розмови ведуть люди, які максимально далекі від війни, нічого не розуміють про реальну ситуацію в армії з озброєння. Бо ті, хто хоче робити бабки, а не воювати, українській армії критично не вистачає дронів. Він говорить про те, що наразі держава не забезпечує навіть і половину від того, що потрібно сьогодні на фронті. Так, а тоді який тоді може бути? Знову ж таки, експорт зброї. Дивіться, і він і правий, і не правий. Я поясню, чому. Дійсно, держава не забезпечує армію дронами. Її забезпечуєте ви, волонтери, всі ті, хто може допомагати. Це правда. І це кричуща проблема, а влада ще на цьому заробляє непогано. В цьому аспекті Жорін абсолютно правильно. Щодо експорту. Отут я з ним не погоджуюсь, тому що експорт може існувати на те, що не купує влада. В нас сьогодні багато виробників, які виробляють дрони, але не можуть їх реалізувати для Збройних сил України. Тому що паперова волокіта, створення перешкод, вони ніяк не пов'язані з Офісом Президента, багато інших речей, які не дають можливість їм реалізовувати свою продукцію. Що ви виготовляють наші місцеві компанії? Так. Величезна кількість таких компаній, які виробляють, але не можуть дати свою продукцію в різні структури, в тому числі Збройні Сили України, не можуть продати в Міністерство внутрішніх справ тощо. Ну, по-перше, там є обмеження по фінансам, вони не можуть це купити. А по-друге, є і корупційна складова. На жаль, ми з нею так вже стикалися і в рамках роботи тимчасової слідчої комісії. Так от, повертаючись до вашого запитання, вони це зробили, воно лежить на складах, воно нікому не потрібно всередині країни. То я б запропонував наступний механізм. Якщо держава може, верніше, держава має закупити максимально і забезпечувати сили безпеки оборони дронами, вона закуповує все необхідне. А от надлишок
давайте давати можливість експортувати. Чому? Тому що це валютна виручка, яка буде приходити в державу, це додаткові прибутки, це розгортання ВПК українського, яким ми завжди славились, і це дасть змогу нам боротися з рашистами і на інших фронтах. Тому в даному випадку я думаю, що це було б найбільш правильно, найбільш збалансовано. Ваш колега Роман Костенко, секретар Комітету з питань нацбезпеки, заявляє про те, що в Україні на спад пішли показники мобілізації. Він каже, що ситуація погіршилася з місяцями, коли ухвалили закон про посилення мобілізації. Провину він каже, що це уряд і навіть Верховний Головнокомандувач. Треба брати на себе відповідальність та застосовувати різні методи. І пропонує, зокрема, зниження мобілізаційного, призовного віку, перепрошую так, і говорить про те, що потрібно вирішувати проблеми мотивації. На вашу думку, скажіть, будь ласка, чи дійсно можна говорити про те, що такі є такі показники, є така проблема, і який вихід бачите з цієї ситуації саме ви? Ну, я вірю в даному випадку Роману Костенко. Він є членом комітету, він є діючим офіцером, добре знає ситуацію, але я не погоджуюсь з тими пропозиціями, які від нього лунають. Щодо відповідальності, він 100% правильно сказав, це зона відповідальності Зеленського, тому що Зеленський є Верховний Головнокомандувач. Все, що відбувається нижче по вертикалі сектору безпеки і оборони, це зона його відповідальності. Тому що далі йде главком, після главкома йде сухопутка, після сухопутки йде ТЦК, і все це очолює президент Зеленський. Це мають розуміти всі, хто нас сьогодні дивиться. Щодо того, що сьогодні пішли на спад темпи мобілізації, ну, якщо пригадати, що і ми з вами проговорювали в ваших ефірах, і я говорив, і мої колеги з розумної політики під час прийняття цього закону, що він не дасть того результату, на який його розраховують, що він принесе більше проблем, аніж позитиву. Так і відбулося. Він вдарив по економіці, він вдарив по соціально-економічній стабільності нашої держави, він вдарив по моральному складу населення і по моральному складу наших з вами захисників, тому що вони не отримали те, що їм обіцяли, демобілізацію, ротацію, і зараз продовжують брехати, тому що розповідають про те, що закон про демобілізацію з'явиться там через 8 місяців після того, як був прийнятий закон про мобілізацію. Це брехня. І це, в принципі, розуміє і Зеленський, і його оточення, і всі ті, хто так чи інакше пов'язаний з сектором безпеки і оборони. Щодо мотивації, так само, Романе, з одного боку правий, тому що коли приймався бюджет на 24-й рік, я благав фактично і профільний комітет, і Міністерство фінансів, ну, а за великим рахунком це знову зона відповідальності президента, тому що сьогодні і Кабмін, і Верховна Рада не є суб'єктними, все відбувається, всі рішення приймаються в Офісі президента. І я наполягав на те, що бюджет складений абсолютно безвідповідально, і ми будемо мати проблеми з виплатами нашим захисникам. Про це говорив і Підласій, і вона, і Марченка, і прем'єр особисто брали зобов'язання, і все пораховано. А зараз от ми тільки повернулися з відрядження на фронт, і була можливість поспілкуватися в різних підрозділах з різними нашими захисниками. Тобто це не до того, що це не поодинока ситуація, що фактично виплати 30-ки і сотки вони отримали в минулий четвер, п'ятницю і суботу. І це лише відбулося тому, що зараз були прийняті зміни до державного бюджету і були виділені додатково, це вже не перший раз за цей рік, додаткові ресурси. Цього разу це було 500 мільярдів. Тобто, фактично все те, про що говорив я і мої колеги з розумної політики, і колеги з розумної політики, які є членами бюджетного комітету, воно справдилось. На жаль, справдилось. Але це лежало на поверхні. Просто треба мати IQ хоча б на рівні там 50 для того, щоб зрозуміти, що воно так не працює. На жаль, людей, які мають такий рівень і в Офісі президента, і в Кабміні, мабуть, не так багато, як нам би з вами хотілося. Тому сьогодні така проблема існує, мотивації немає. Плюс є серйозні демотивуючі фактори. Це в першу чергу рівень корупції в стінах влади. Сьогодні, коли спілкуєшся з захисниками, вони фактично порівнюють війну до корупції.
і той страх, з яким насувається ворог, він подоланий вже страхом перед, навіть не страхом, а нерозумінням, як так може бути, в порівнянні з корупцією, яку вони бачать всередині держави, яка процвітає в найвищих ешелонах влади, відсутність політичної волі боротися з корупцією. Тому, по факту, все було правильно сказано про причини того, що сьогодні є. І, на жаль, наші прогнози моєї команди «Розумної політики» справдилися, але ті пропозиції, які пролунали від колеги, я з ними не погоджуюсь. Тому що зменшення віку мобілізації не призведе до якісного покращення особового складу наших захисників. Ну, ми бачимо і чуємо всі ці історії про ТЦК. Ми бачимо, що люди потрапляють на дуже короткий проміжок часу на навчання, фактично там не готуються. І після цього направляються на фронт, і ми втрачаємо людей. В першу чергу, це найвища цінність для будь-якої нормальної держави з нормальною владою. Це, мабуть, інше для представничої української влади. Але якщо ми говоримо про адекватні країни, то найвища цінність – це людське життя. Людське життя наших з вами співгромадян. То його, ну, дійсно не цінують. І друга проблема – це проблема в тому числі і економічна. Тому що давайте не забувати, що за кожного загиблого і пораненого нашого захисника держава має виплатити до 15 мільйонів гривень. 15 мільйонів гривень родинам загиблих захисників. По-перше, я хотів би зрозуміти, а де ці всі кошти, тому що їх також немає передбачено в бюджеті, за урахування тих прогнозованих втрат є, про які навіть говорить президент. А з іншого боку, це дуже серйозна проблема, демографічна проблема для України в майбутньому. Взагалі, ті рішення, які приймаються на рівні Офісу Президента і на рівні Кабміну, вони абсолютно безвідповідальні. Навіть не безглузді, до цього ми вже також звикли, абсолютно безвідповідальні. Я думаю, що ви бачили крайню заяву Кабміна, про те, законопроект Кабміна, який говорить про те, що діти з 16-17 років мають ставати на облік в ТЦК або через резерв плюс, а якщо цього не відбудеться, платити від 17 до 25 тисяч гривень. От хто подав і написав цей законопроект, йому треба руки відірвати. Може, навіть і голову було б краще. Я поясню, чому. Ми сьогодні з вами розуміємо, ми з вами зіткнемося з катастрофічною ситуацією в плані демографії. І виходячи з цього, ми маємо розуміти, що нам треба зробити все для того, щоб повернути людей додому. Повернути нашу молодь. Тому що молодь – це якраз і є майбутнє нашої держави, наших захисників. Так от, що сьогодні відбувається? Коли родина, яка навіть знаходиться в Україні. І розуміє, що в 16-17 років, а там така норма, що з першого, ну, за перші півроку, з 1 січня до літа, якщо дитині виповнюється 17 років в цьому році, вона має стати на облік в ТЦК. І на це дивиться, то вона прийме рішення про те, щоб взяти свою дитину і відправити за кордон, дивлячись на той рівень мобілізації, на той рівень корупції, на той рівень соціально-економічної ситуації в державі, яка її простіше батькам буде відправити, наприклад, в Польщу, в Італію, в Німеччину, де наших дітей з відкритими обіймами забирають, тому що в нас класні, розумні, добре освічені, інтелігентні і хороші діти. Давайте правду казати. Друга історія – це історія про дитину, яка вже знаходиться за кордоном. Їй кажуть, дивись, ти маєш стати на облік, якщо ти не станеш на облік, ми з тебе знімемо від 17 до 25 тисяч гривень або з твоєї родини. Що зробить родина? Зробить все для того, щоб ця дитина отримала закордонний паспорт, закордонне громадянство іншої держави і залишилась там. Тобто, взагалі, такі закони виглядають не меншою проблемою, не меншим ударом по майбутньому нашої держави, аніж рашисти.
роблять кожного вечора, коли посилають або дрони, або посилають свої ракети, нищити наші міста, вбивати наших дітей, вбивати наші родини. Тобто це або абсолютний ідіотизм, або взагалі диверсія проти майбутнього нашої країни. Я не знаю, причому в даному випадку байдуже. Це один з цих двох варіантів, два поєднані. Тому що, якщо ми маємо корисних ідіотів, то це пряма допомога ворогу. І коли мені там розповідають про те, що їх не можна критикувати, так вони допомагають рашистам не менше, аніж самі рашисти. Те, що вони роблять, вони знищують майбутнє держави. Так само, як сьогодні намагаються зменшити бюджет для медицини на наступний рік, зменшити бюджет освіти на наступний рік, продати університети, інститути в наступному році. Тобто робиться все для руйнації держави. Я не розумію тоді, чим вони відрізняються від рашистів, які так само намагаються знищити. І виходячи з цього, підходи про додаткову мобілізацію за рахунок 20 років, там 21 року або будь-якої іншої цифри. По-перше, я не знаю, як вони пройдуть через парламент, ну тому що це вже занадто. По-друге, та мобілізація, яка відбулася, вона істотним чином не повпливала на результати на фронті. Ми бачимо, що, на жаль, наша армія відходить, тому що там не було багато що зроблено, не було забезпечено озброєнням, частково не було забезпечено дронами, не було забезпечено фортифікаціями в повному обсязі, як це мало відбутися, і не було забезпечено людьми. Тобто, фактично, сам процес додаткової мобілізації не дав жодних позитивних результатів, а це призводить до того, що хлопці далі відступають. Плюс є проблема морального стомлення, фізичного і морального стомлення наших захисників. Вони не мають ні ротації, вони не мають ні демобілізації. І вони воюють майже 3 роки. Дивіться, країна і наші міжнародні партнери, як кажуть, знаєте, стомилися від війни. Але ми з вами сидимо в своїх будинках, в своїх квартирах. А люди сидять місяцями в окопах і воюють за нашу з вами незалежність. Порівняти ці 3 роки для нас і для них просто неможливо. Це абсолютно дві величезні реальності і величезна прірва між ними. І немає ротації, немає належного забезпечення і багато інших речей, які мали сьогодні бути. А плюс люди не розуміють, наші захисники не розуміють свого майбутнього, тому що ми знаємо також не секрети, коли в судах просто не визнають людей, які точно загинули, але, на жаль, їх тіла не були повернені. В судах просто їх не визнають загиблими і пишуть, що вони зниклі безвісті для того, щоб не виплачувати ті 15 мільйонів, які обіцяв Зеленський. От те, з чим ми сьогодні з вами зіштовхнулися, куди ми не будемо натискати, ми будемо отримувати додаткову проблему і додатковий біль. Дмитро Олександрович, а що пропонуєте ви? Що, власне, робити так, аби змінити ось ці підходи до процесу мобілізації? Тобто ви говорите про те, що пропонує Костенко, так, цього не можна робити, і пояснили причини так цього. Кабінет міністрів вніс наразі зміни до порядку проведення призову громадян, і тепер військові командири зможуть набирати так військовозобов'язаних без участі ТЦК. Можливо, це буде виходом. І чи тоді не запізніло це, знову ж таки, рішення? Тому що про це і раніше говорили наші військові, так, і наполягали на цьому. Давайте піднімемо, в тому числі, наш з вами ефір. Місяця, мабуть, 4 тому ми якраз і пропонували це як один з варіантів набору людей до лав Збройних сил України. Безпосередньо рекрутинг на базі конкретних підрозділів і частин з чітким розумінням, де людина буде проходити службу, на якій посаді. Тому що чому сьогодні немає довіри? Тому хлопець готовий був би піти служити, він класний айтішник, він знає, як налаштувати дрони або керувати цим дроном. Але він жодного дня не простоїть на позиції в якості стрільця або штурмовика. І коли йому обіцяють, що він потрапить до підрозділу, відповідаючому за БПЛА,
Дорубаку, наприклад, то а потім він опиняється на першій лінії, не вміючи ні стріляти, ні захищати себе, не маючи бойового досвіду, то він, скоріш за все, може загинути. Це перше. Він буде абсолютно неефективно використаний, як його знання будуть неефективно використані. І третє, це піде інформація, якої сьогодні є дуже багато, коли беруть профільних спеціалістів в тих чи інших галузях і просто стирають, як самі військові кажуть, в траншеї. Так воно не працює. Це перше. Друге, це розділення суспільства, верніше, не суспільства, а дуже невеличкого прошарку тих, хто заробляє на війні, і влади, і українського народу. Тому що сьогодні військові і всі інші корупції, які сьогодні процвітає, які сьогодні розвивається шаленими темпами, і які фактично забирає той ресурс, який мав би йти на користь наших захисників. А демотивація за рахунок проблем з фінансовим забезпеченням, демотивація в підходах, брехня щодо демобілізації. Тому що якщо ми говоримо, що ми хочемо додатково залучити людей до лав Збройних сил України, то люди не готові йти у вічне рабство. Нас навіть добровольці, які пішли 24.02 на фронт, кажуть, ми стали рабами. Ми не знаємо, коли це завершиться. І кожна людина хоче розуміти там, де буде фініш. Тому що, виходячи з обіцянок влади, в них фініш мав бути восени 22-го, потім навесні 23-го, потім восени 23-го, потім 24-му. Цей бюджет взагалі малювали, і ніхто не може відповісти, звідки взяли цю інформацію, що війна завершиться всередині 24-го року. Я не розумію, або в них помінялися підходи, і тоді має вийти Зеленський і сказати, що так, я передумав, ми не воюємо за 91-й рік, за кордон 91-го року, і треба було підписувати Стамбул-1, це пропонувалося. Або тоді я хочу зрозуміти, як вони планували в червні або липні цього року вийти на кордон 91-го року. Це не це завдання, яке не можна виконати. І тут ми маємо бути максимально чесні і відверті з українським суспільством. Тому, якщо ми не дамо оцей термін, скільки людина буде нести службу, причому ми пропонували і в своїх законопроєктах це пропонуємо, коли це диверсифікований підхід, якщо ти воюєш на нулі, це один строк, якщо ти знаходишся в частинах, які розташовані далеко від лінії фронту, це абсолютно інший строк, тому що влада в якості там 3-6 місяців. Я розумію, що їм байдуже, коли вони в Києві в бункерах сидять, про що таке 3-6 місяців. Але 3-6 місяців в Вугледарі, наприклад, да, або в Бахмуті свого часу, або зараз на Вовчанську, Куп'янську і тому подібних напрямках. І 36 місяців в Києві або у Львові, це абсолютно різні 36 місяців. Ми маємо це з вами розуміти, і військові це добре розуміють. Тому, повертаючись до запитання, ми маємо, щоб держава була партнером для людей, які йдуть служити, а не шулером, яка їм обіцяє одне, а потім заганяє абсолютно інакші напрямки. Друге, ми маємо побороти корупцію, в тому числі на війні, в тому числі на мобілізацію. Тому що коли представники влади виступають і говорять про те, що не хтось, а влада заробляє на цьому від 700 мільйонів до 2 мільярдів доларів на рік, це шалені кошти, які б мали йти на сектор безпеки і оборони. Третє, ми маємо дати граничні терміни проходження служби, тобто демобілізації. Тоді людина буде розуміти, коли в неї з'явиться можливість побачити рідних, прийти додому, обняти дитину. Це от три позиції, які і повернути, в принципі, довіру українського суспільства до української влади. Я говорю не про діючу владу, а в цілому до інституцій, які мають в нормальній державі, демократичній державі, відповідати за управління країною.